Дмитровичем до чого дійшли тільки що. Якщо дійсно дуже боляче буде закривати цей проєкт назва Олександра Петровича. Так працює. Ми те, що буде можливо, зробимо, щоб до кінця року захистити нову програму по соцекономрозвитку. І може статись так, що ми все ж таки будемо отримувати нові кошти, там 25, 30, 22, 35, я не знаю, скільки це буде. Олександр Петрович потім може щось скаже, його бачення, може у нас дійсно це вийде. І комунальне підприємство буде заморожено, воно не буде закриватись. І через там 4-5 місяців, якщо ми будемо розуміти, що у нас будуть кошти, комунальному підприємству, місту, мерії потрібно буде десь 1,5-2 місяці для того, щоб його реанімувати і можна було далі працювати в цьому напрямку. Ми тільки що довго про це спілкували, тому що боляче буде для нас закривати цей проєкт. Ми його переносимо. Віталій Зиріч сказав, що я не буду закривати цей проєкт повністю. Землю 5 гектарів, котрі є, він не буде їх віддавати нікому під якесь інше будівництво. Те, що касається сьогоднішнього нашого спілкування, то ми прийшли до того, що апарат КТ Віталій Дмитрович буде пропонувати депутатам голосувати на наступній сесії, щоб лікарня купила і поставила у себе. Розходники медичні теж буде пропонуватись, щоб їх закупити. І там десь, я не знаю по часу, це буде лікар головний визначатись, але там 8 місяців, 9, рік, 5, перша програма повинна піти безкоштовна медицина на цьому обладнанні аналізу. А потім вже якось реанімується все і буде якась там мінімальна стоїмость. І залишок коштів, котрий залишився, буде пропонувати купити дві вантажівки, автівки, одна мусора ВОЗ, а інша, яка там? Вишка. Вишка. Інша вишка. Дві автівки, котрі потрібні на сьогоднішній день місту Вознесенську. Ну от, це чому ми тільки що поспілкувалися, до чого ми прийшли. У нас, так, да. Дивіться, якщо, це знову ж таки, це щоб не на комісіях, зараз в нас є політична домовленість. На початку року, в січні, я підтверджую те, що сказав Давид Борисович, ми повертаємось до розгляду реанімації, тобто виділення назад комунального підприємства або створення дочільного підприємства при водоканалі, яке зможе самостійно працювати. Подивимося, як нам дозволяє законодавство, щоб потім працювати з кредитом. Бо народні депутати будуть в січні місяці мати інформацію про те, про можливість отримання державної субвенції. І ми будемо виходити, ну, будемо просити, звичайно, щоб це було якнайближче, так як ми говорили, із, в тому числі ось із потенційними підрядниками, що нам для міста потрібно, ну, приблизно хоча б 40% вартості, тоді можна йти в кредит. 20%, 25%, 30% – це ризиковані, тому що потім важко буде утримувати. Це ми, на цю тему будуть ще дискусії, але якщо буде хоча б там близько 30 мільйонів, ми, звичайно, повертаємось і починаємо працювати над сонячною електростанцією, тим паче і на Великій Раді, і на всіх інших я говорив, що ми не зупиняємо, а призупиняємо проєкт. Компромісне гарне рішення, тим паче, що потрібно цей проєкт потрібно доводити до влади, тільки щоб він не лягав на плечі економіки міста, щоб він не був для міста непомірною ношею. Якщо місто буде заробляти там мінімум, то це вже добре. Все залежить від ставок, від умов банку, і ми це будемо з вами приймати. І обов'язково повернемося до цього питання в січні. Що стосується розходників, оскільки це ініціатива, я навіть не хочу зараз особливо приховувати, ініціатива депутатів пропрезидентської фракції, це ініціатива і підтримка голови держави, який робить дуже багато для країни. Тому і для президента потрібна така підтримка. Якщо ми першу частину роботи всього, я зараз наголошую, всього діагностичного обладнання, лабораторного обладнання лікарні, ми переведемо на кошти державної субвенції, нам це дозволяється, те, про що я говорив, у нас є частина коштів, яка
перерахована нам державою, це загальний фонд, тобто можна купляти розходники. Фінансове управління це підтвердило. Ми 1 000 000 гривень виділяємо на ці розходники, робимо базу для лікарні і робимо всі лабораторні обстеження для, ну, я тут думаю, не потрібно ділити, і було б негуманно ділити, виділяти тільки жителів міста Вознесенська, мабуть, госпітальний округ, або хоча б адміністративно Вознесенський, Вознесенський район, за якими закріплена зараз лікарня, для цих людей лабораторне обстеження на новітньому обладнанні, ці кошти будуть цільові, Володимир Володимирович. Тобто не на один тільки апарат, а на те обладнання лабораторне, яке було закуплено за кошти державної субвенції. Це абсолютно нормально, це вірно і це для людей потрібно. І залишається залишок коштів, там у нас три пропозиції. Це сонячні колектори, це енергозбереження, енергоефективний проєкт і закінчення, на кінець того не закінченого вже по нашому водограю. Це дуже необхідна річ і ми отримаємо реальний і економив вже бюджет. І два автомобілі. Автомобіль по задню загрузку і сміття і автомобіль локтєва вишка, яка нам дуже необхідна. Ми її постійно по півроку стоїмо в черзі, щоб десь відремонтувати дах, димові канали, обрізати аварійні дерева. Це безпекова річ, ви стикалися майже кожен з цими проблемами. Ось такий розподіл бюджету. Далі в комісіях це вже підуть деталі. Нам допоможуть ще, щоб ми більше отримали інформації про виробників, про самі ці автомобілі, скажімо, про цю техніку максимально, щоб ми могли залучити побільше людей в тендери. І таким чином ми знаходимо досить солідний, класний компроміс. Я підтверджую слова народного депутата Давида Маркаряна.